нас надійшло декілька телефонних дзвінків про те, що приватні домоволодіння з'являються чоловік з жінкою, представляються працівниками СКП комунальних для укладення договорів, нових договорів на вивезення твердих побутових відходів. Шановні сміляни, хочу зауважити, що ні один працівник СКП комунальних не ходить по будинкову для укладення договорів на вивіз твердих побутових відходів. Це ви можете зробити у нас в абонентському відділі за адресою вулиця Севастопольська, 58, кабінет 16. Будьте обачними і не пускайте, будь ласка, цих людей. Ми цих людей на укладення договорів не направляли.